Заступник генпрокурора України Давид Саквереллідзе відсьогодні ще й прокурор Одеської області. Новим підлеглим в Одесі його представив генпрокурор Віктор Шокін. За словами керівника області Михайла Саакашвілі, суміщаючи посади, Саквереллідзе довше все-таки перебуватиме в Одесі. Давид Саквереллідзе народився у Тбілісі, працював у Генеральній прокуратурі Грузії. З лютого цього року громадянин України. У ГПУ він опікується боротьбою з корупцією. Конечно, мы будем жесткие к коррупции, конечно, мы будем жесткие, не будем терпеть нашей внутренней коррупции, той контрабанды, которая вылезет сегодня в государственности Украины, которая не менее важна, чем война на Востоке, которая должна нам выиграть. И, конечно, будем двигаться вперед.